빵빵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 빵
Женя, Женя, мені тут ще такий зробила комплімент, я тебе знову не бачу, загубила. Так, так мені часто кажуть, так твоя дружина. Сонечка, не буде. Хто бачить Женю, покажіть Дені. Під ковдрою. Господи. Олег Орловський. Олега Орловський? Олег. 15 чого? Метрів що? Метрів, Женя. Це ж торгівля. Ваші оплески, селфі, великі молодці, овації для наших. Пам'ятаю фото. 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 Не так, Женя, НЕС! Всі, хто були корпоративи, в НЕС знають, що перша літера починається. Ось так, бачите? Не бувай, Женечко, не бачай, Сонечко, це від душі серця. НЕС, ви неймовірні! Наші мобільні електропанели, які відомі вже на всю Україну. Месяці, піднімаюся на сцену, і я нагло залежу до вас. Скажіть, скільки вам? 84. Ось тренер відбуває за ручку, молодець. Гарний старт, гарний старт. Вибачте, можна я на роликах поїду? Я не зарівнуюсь. Вперед, да, вперед, дякую. Край, вперед, шапай, вперед. Та мене хрен соб'єш. Можете підійти до нас, зробити це, ми, типу, беремо символічну плату 10 баксів. Женя, Женя, я знайшла екотім, вони дуже сурові на слові. Екотім, ви ж і на сцену! Давайте швиденько, що це? Банки піарять, це екотім ні. Екотім дуже сурові на слові, я тобі поясню, що так. Ладно, я питав. Окей, попросив. Леді Шорт, перший на сцену!